Ролики, акції в соціальній мережі, домашні завдання та відеоуроки – все це проводять та виконують викладачі і вихованці Вільнянського центру дитячої та юнацької творчості. Використовують для цього різноманітні платформи. Нині в центрі 600 вихованців, які відвідують різноманітні гуртки. Наприклад, в Народному художньому колективі театрі-студії БЕМС навчаються 85 дітей віком від 4 до 18 років. Журналісти Суспільного попросили гуртківців поділитися відеозавданнями педагогів та їхнім виконанням. Ось так, наприклад, вихованка БЕМСу Аміна Безкровна здає домашнє завдання з акторської майстерності «Оживи предмет» на тему «Бережи довкілля». Своє домашнє завдання з акторської майстерності «Веселий килим» демонструє й Ніколь Клим. Домашні завдання, зокрема з хореографії та сценічного руху, викладають на сторінці центру у Фейсбуці педагоги Вікторія Кривогуз та Єгор Пилипенко. Вихованці одразу ж відправляють відеозвіт про виконану роботу. Сьогодні ви дивитесь нове відео під час карантину від вашого керівника зі сценічного руху Пилипенка Єгора Сергійовича. Ось так, як змогли, так і робимо. Все одно наші м'язи напружуються. Ось і все, на цьому можемо завершити тренування. Віддалі треба це робити зранку. Також вчителі онлайн виправляють і помилки. Я побачила деякі маленькі недоліки, про які хотілося б вам сказати, і на наступний раз ви намагайтесь їх виправити. Перший основний недолік, коли ви робите першу позицію, вона у вас дуже закрита. Окрім цього, вихованці театрального колективу БЕМС брали участь в акції «Книга – кращий друг» під час карантину, в конкурсі «Є зірка БЕМСу» та інших. А зараз розпочали підготовку до святкування Великодня. Привіт, я вам розповім, як моя родина готується до Святої Пасхи. Ми з мамусею і бабусею печемо Пасхи та й крашемо, фарбуємо яйця. Керівник туристичного гуртка Вікторія Владенко викладає відео, як правильно в'язати вузли, а вихованці у відповідь – виконане домашнє завдання. Загалом на базі центру діє дві групи, в яких займається по 13 дітей різного віку. Отак і затягую. А якщо не вистачає, то робимо так і отак затягую. Коли вам не вистачає місця для контрольного вузла. За дистанційною формою навчання працівники та вихованці почали працювати 16 березня. Заняття відбуваються щодня, окрім вихідних. Кожен керівник встановлює свою програму, час та тривалість занять. Адміністрація і педагоги зібралися спочатку для того, щоб визначити, наскільки наші вихованці готові до дистанційної освіти. Кожен педагог проаналізував наявність гаджетів, їх потужності в своїх колективах. І таким чином ми визначилися з різними формами дистанційного навчання в кожному колективі. Програма трошечки стиснута, і таким чином керівники щоденно бачать своїх вихованців, спілкуються, дають завдання, обговорюють відео, дають посилання на різні готові вже відео, але саме головне – викладають теми. Другим аспектом нашої роботи є виховна діяльність. За час 3 тижні карантину ми започаткували декілька конкурсних таких дистанційних флешмобів, челенджів. Форми і методи дистанційної роботи постійно вдосконалюємо, постійно переглядаємо вебінари. Дистанційна освіта об'єднала спільноту вихованців, батьків, педагогів. За словами заступниці директорки Центру дитячої та юнацької творчості імені Гнаровської Світлани Демеденко, дистанційне навчання проводити складно, оскільки не всі вихованці належним чином технічно забезпечені. Тож педагогам доводиться креативити. Маргарита Галіч, новини на Суспільному, Запоріжжя.